Докладніше про збитки, які зазнала Україна за 2 роки повномасштабної війни, ми поговорили з міністром екології України Русланом Стрільцем. Далі його ексклюзивне інтерв'ю моїй колезі Єлизаветі Яковлевій. Пане міністре, дякую, що зголосилися на це інтерв'ю. Власне, 2 роки повномасштабного вторгнення. До цієї дати наш телеканал надіслав запит до Міністерства екології. І ми отримали відповідь з декількома цифрами. Зараз я їх зачитаю для наших телеглядачів. Власне, з 24 лютого 2022 року задокументовано понад 3800 злочинів проти довкілля. Орієнтовні розрахунки збитків – понад 2 трильйони гривень. Шкода атмосферному повітрю – 1 трильйон гривень. І шкода ґрунтам – 1 трильйон гривень. Якщо чесно, цифри просто вражаючі. Якщо можна, розкажіть, наскільки це багато, наскільки це катастрофічно для нашої екології. Дякую за запитання. В першу чергу хочу подякувати вам за те, що тримаєте в фокусі питання саме збитків довкіллю. Взагалі, обрахунок збитків довкіллю внаслідок війни – це унікальний трек для всього світу. Ми робимо це сьогодні силами Державної екологічної інспекції. Сьогодні такі кейси, вони фіксуються, використовуючи 7 методик, які ми розробили ще в 2022 році. Вони щомісяця адаптуються, працюють відповідні фахівці, які ці методики покращують з кожним днем. Але наша кінцева мета – це не просто обрахувати збитки, скільки це коштує. Наша основна мета – це включити вартість втрат екосистемних послуг у ці збитки. Це, наприклад, що людина могла б отримати від природи, якби ця природа не була зруйнована. Сьогодні поки що ми розраховуємо площі забруднених земель, концентрацію забрудників, які потрапили в річку. Тобто ми йдемо тією моделлю, яка передбачена сьогодні нашим українським законодавством. У нас пораховані ще далеко не всі зафіксовані кейси. У нас абсолютно немає об'єктивних цифр і об'єктивних доказів щодо руйнування екосистем на Донеччині та Луганщині. А я хочу нагадати, що війна йде з 2014 року. І які там потенційні збитки, і які там впливи на довкілля, ми достеменно сьогодні дослідити поки що, на жаль, не можемо. Що є найбільш забруднюючим фактором от, саме під час обстрілів, саме під час російської агресії? Це, можливо, дим після вибухів, можливо, це паливно-мастильні матеріали, які забруднюють ґрунти і водойми, чи це будівельне сміття, яке утворюється під час руйнувань? В загальному обсязі тих збитків, які зафіксовані, половина збитків – це викиди забрудників в атмосферне повітря. Це і горіння нафтопродуктів, це і вибухи, це і пожежі, це і горіння лісів, до речі, в результаті якого ми не тільки втрачаємо наш ліс, а й маємо відповідний неконтрольований викид забруднюючих речовин в атмосферу. Це дійсно найбільша проблема. Я ще раз хочу наголосити, що довкілля кордонів немає. Ми сьогодні комунікуємо з багатьма країнами-партнерами. Ми сьогодні комунікуємо з Європейською комісією, з іншими іноземними інституціями. І всі розуміють, що все це фактично забруднення світу – це все результати агресії РФ. Весь світ витрачає десятки трильйонів доларів та євро на те, щоб запобігти і не допустити підвищення середньої температури на планеті. Орки своїми діями, фактично за 2 роки повномасштабного вторгнення, такої повномасштабної війни, нападом на найбільшу країну в Європі, вони сьогодні за 2 роки знівелювали десятиліття намагань всього цивілізованого світу задля того, щоб запобігти катастрофі. Наскільки, на вашу думку, реально притягти країну-агресора до відповідальності за екоцид на міжнародних майданчиках, у міжнародних судах? Я впевнений, що це абсолютно реально. Тим більше, що ми вже маємо певну точку неповернення. Нещодавно Офіс Генерального прокурора України вже оголосив підозру кільком російським генералам саме за екоцид. Це стало можливим, оскільки фактично ця робота вже ведеться більше року. Прокурори вже мають певні напрацювання, і вони зробили цей перший крок. Я впевнений, що такими послідовними шагами і такими послідовними точками неповернення ми прийдемо до того,
що ми будемо значно менше витрачати часу на доведення кожного кейсу. Офіс Генерального прокурора вже має там більше 300 відповідних кейсів, там кримінальних справ, із них велика кількість справ визнана як екоцид. Ми сьогодні маємо підтримку і щодо започаткування української довкіллєвої декларації і пункту 8 формули миру, і дуже велику допомогу щодо допомоги нам у формуванні нашої кліматичної політики. Тому що, не маючи кліматичної політики, ми не маємо шансів на те, щоб бути частиною європейської сім'ї. А чи є в Україні об'єкти, які через російську агресію ми, на жаль, або втратили, або вони вже не підлягають відновленню? Чи є такі, наприклад, заповідники або водойми? Ліс росте десятки років. Його можна спалити за один день, як це роблять орки. Відновити його, просто пересадити дерево 50-річне – це майже неможливо. А їх просто знищено сьогодні величезна кількість. 30% українського лісу так чи інакше вражені війною. Лісова екосистема, яка була затоплена внаслідок підриву Каховської ГЕС, за оцінками експертів, 50% лісу вмре, тому що був вплив великої води. На Херсонщині були унікальні місця, там, де були ендемічні види тварин. Асканія нова в тому числі? Асканія нова в тому числі, але ми зараз говоримо саме про степову частину України. Маленька мишка, її назва ємуранчик, це ендемічний вид, це вид, який був в єдиному місці на планеті Земля. Внаслідок затоплення у нас зараз немає достеменних даних, але потенційно ми розуміємо, що планета втратила назавжди один з видів живої істоти. З приводу відновлення лісів, розкажіть, будь ласка, як в цій галузі, що відбувається в цій галузі? Ще у 2021 році була започаткована програма президента України Володимира Зеленського «Зелена країна». Це про 1 мільярд дерев, які треба було фактично посадити в Україні. Програма ця продовжується, незважаючи на війну. До речі, у 2023 році велика кількість дерев була посаджена на Миколаївщині, на Херсонщині, Дніпропетровщині, тобто там, де до цього мало було змоги саме відновлювати і садити ліс. Маємо сьогодні єдине державне підприємство «Ліси України». Маємо сьогодні можливість акумуляції всіх ресурсів в центрі і рівномірне розподілення цього ресурсу по всій країні, там, де це необхідно. За рахунок цього маємо не тільки збільшення заробітних плат, але й маємо більше можливості відновлювати ліс саме там, де навіть немає відповідного прибутку і такої фінансової можливості. Ініціатива сьогодні Держлісагентства відсканувати весь ліс за допомогою технології LIDAR, щоб проінвентаризувати кожне дерево, це фактично буде вже фінальною крапочкою взагалі в прозорості наших відносин не тільки з нашими європейськими партнерами, а й з нашою живою природою. Тож будемо примножувати здобутки, працювати на перемогу і робити все можливе, аби притягнути країну-агресора до відповідальності. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Дякую вам.